За добу на Одещині зафіксовано найбільшу кількість летальних випадків по всій країні – 71 смерть від ускладнень коронавірусної хвороби. Таким чином, у МОЗ повідомляють, що за останні 10 днів у нашому регіоні зафіксовано вже 407 смертей від ковіду або 173 випадки на кожен мільйон мешканців. Нових лабораторно підтверджених інфікувань на COVID-19 за останні 24 години зареєстровано 1899. Серед хворих – 81 дитина та 18 медпрацівників. У лікарнях Одеси на сьогодні перебуває 945 пацієнтів із недугою, з них 755 у важкому стані. Проте облдержадміністрація запевняє, що ситуація під контролем. Кисню для хворих достатньо, кількість нових інфікованих спадає з кожним днем, а люди масово щеплюються. Можна констатувати, що ситуація по кисню стабілізована. Ситуація по кількості випадків, підтверджених лабораторно, також знаходиться на певній висоті і навіть відносно попередніх днів зменшилась. І можна сказати про те, що зростає також кількість вільних ліжок. При цьому хочу сказати про те, що є така у нас перша, скажімо, позитивна новина щодо того, що вчора була мільйонна доза вакцини введена на територію Одеської області.